Восьмирічна Вероніка Вокалюк прикрашає паперову різдвяну зірку. Каже, таку новорічну прикрасу створює вперше. Найцікавіше було для мене прикрасити її блістками. Я її десь приблизно робила 10 хвилин. Майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок у Вінниці зорганізували представники IT-компаній. Ініціаторка Катерина Бойко говорить, взяти участь у заході мали змогу всі охочі. Натомість із собою потрібно було принести канцтовари, солодощі та іграшки, які напередодні Дня Святого Миколая організатори передадуть дітям із неблагополучних родин. Основна, напевно, що ідея в тому, щоб трошки з'єднати людей, об'єднати, тому що перед святами всі спішать, біжать, нікого не помічають. А зараз всі спілкуються, ми великі і малі, дорослі і молоді. Я вважаю, що День Святого Миколая – це, напевно, що найсвітліше свято в нашому житті, мене ж такі емоції, тому що це свято дитинства. У благодійному заході взяли участь понад півсотні дітей разом із батьками. Златі Мельничук 4 роки. Новорічну прикрасу розмальовує з мамою. Важливо об'єднати діток для спільної справи, а по-друге, дійсно поділитися і таким чином ще більше діток заохочувати, щоб робити такі справи. То, власне, творчість вона об'єднує. А п'ятирічна Віра розмальовує сніговика. Я зроблю сніговичка, я подалюсь вам блаті. Мама Віри Євгенія Мізерна каже, робити добро дітей необхідно вчити змалечку. Ми коли обирали подарунки, які ми будемо діткам передавати, вона сама приймала в цьому участь. Вона вибрала книжки, що там, крем для рук, шампунь. Все починається з добра, тому чим раніше ми дітям покажемо, що можна якимось чином допомагати людям, яких ми не знаємо навіть, а просто можемо про них думати. Ну, я думаю, тоді все буде добре в світі. До творчого процесу долучилося і подружжя Берегових. Кажуть, створювати ялинкові прикраси сподобалось. Я мала сюди сама йти, але я запросила свого чоловіка, він погодився. І ми прийшли сюди подарувати якусь частинку радості і тепла діткам. Я думаю, що кожен свідомий громадянин, хоча б раз там, в місяць, зобов'язаний щось зробити приємне комусь, діткам, допомогти, щось створити своїми руками, там, щоб спогади були про це. Ті, хто не приніс канцтовари та солодощі, кидали гроші до скриньки. За них організатори придбають подарунки, які передадуть вихованцям Вінницького та Жмеринського соціально-психологічних центрів реабілітації. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.